Про Україну, але без України. Президенти Франції і Росії сьогодні зустрічаються у літній резиденції Макрона на Лазуровому узбережжі. Що обговорюють і про що вже домовилися, розкаже Олена Зоріна. Південь Франції – місце, до якого прикута сьогодні увага європейської і світової преси. Саме тут, у старовинному форті Брегансон, відбувається зустріч Макрона і його російського колеги Путіна. Місце доволі знакове, кажуть, воно символізує велич Франції. Попередники Макрона у цю фортецю запрошували лише 3 іноземних гостей. Але сам він встиг приймати тут, приміром, колишнього прем'єра Великої Британії Терезу Мей і от зараз Путіна. Спільна прес-конференція і робоча вечеря – така програма візиту. І вже лунають перші заяви. З моменту обрання нового президента в Україні ми маємо визнати, змінилися позиції, адже він готовий докласти всіх зусиль, аби завершити конфлікт, який триває 5 років і створив надскладну ситуацію для населення регіону. Ми можемо хоч тиждень провести у нормандських переговорах, але у тому разі, якщо буде про що говорити, ми маємо враховувати нову ситуацію в Україні. Ми, безусловно, будемо говорити о регіональних конфліктах. Звісно, по юго-востоку України будемо говорити, по Донбасу. Є некоторі речі, які можна обсуждати, які внушають такий осторожний оптимізм. По моєму мненню, альтернативи нормандському формату не існує. І, безусловно, ми будемо його підтримувати. Не обійдеться і без розмови віч-навіч. Джерела у Єлисейському палаці кажуть, французький лідер спробує переконати Путіна пристати на пропозицію України щодо мирного діалогу. Нещодавно, після загибелі 4 українських військовослужбовців, вплинути на бойовиків на Донбасі закликав російського лідера Володимир Зеленський. Український президент мав з ним телефонну розмову. Крім того, Зеленський наполягає на обміні полоненими і сподівається вже найближчим часом організувати зустріч у нормандському форматі. Востаннє у такому складі представники України, Росії, Франції і Німеччини збиралися майже 3 роки тому. Раніше Москва на ці пропозиції шукала виправдання. Мовляв, зустріч має бути як слід підготовлена, а в Україні робити це поки нікому. Перше, що потрібно, це припинення вогню на лінії розмежування, якого будуть дотримуватися обидві сторони. По-друге, у Мінській угоді йдеться про військовополонених. Москва має передати українських бранців, Київ – російських. По-третє, необхідний політичний діалог між Києвом і представниками окупованого Донецька та Луганська. А як результат – вибори, за якими стежитиме ОБСЄ, і які дозволять повернути старі кордони України, як це було до конфлікту. Цікаво, що зустріч Макрона і Путіна відбувається менш ніж за тиждень до саміту Великої Сімки, який також проходитиме у Франції. І питання, які крім українського обговорюють сьогодні на Лазурному березі, схожі на ті, що згодом лунатимуть під час саміту G7. Це ядерна угода з Іраном, конфлікт у Сирії та подальша співпраця з ЄС. Хоча в оточенні французького лідера поквапилися виправдатися. Нічого надприроднього, жодних натяків тому немає. Це просто співпадіння. Олена Зоріна, Євгеній Камінський, подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер».